саме на конференції, яка на якій присутні люди, що працюють з інформацією, знаннями. Надихаюся доповідь пані Олени, особливо фраза Стівена Хокінга, що наука має стати музикою, тобто наука має відкритися до людей, да? Бо те, що вона справді закрита, і це властивість вчених бути закритими, по суті. Але для України це, ви бачите, що за що проводить, що суспільство, воно вже не помічає навіть науку, да? Ось, тому це відкриття науки, воно для нас теж дуже актуальне, тому що ми маємо шанс з одного боку врятувати цю науку, з іншого боку дати ці наукові знання і методи суспільству і допомогти організувати інформацію. А організувати інформацію зараз потрібно, тому що її дуже багато. Тому що вона стала вже економічним ресурсом. І один із шансів, що має Україна для того, щоб вийти з кризи, це робити якийсь цифровий прорив, да, в цифровій індустрії, в обробці інформатики, ці знання. Тобто, якщо ми зможемо з вами разом, науковці, бібліотекарі, і всі, хто працює з цією сферою, поєднати наші зусилля, щоб насправді наладити ось цей такий інформаційний простір, в якому науковці можуть одразу ж дуже легко знайти інформацію своїх колег і іншу інформацію, використати наявні цифрові сервіси, наявні програмні забезпечення, бази даних. Сучасні методи, такі як обробка великих даних, доступ до цих даних. Тобто тут вже йде така сфера, що вже стосується фактично не бібліотечної справи, а те, що називається цифрові інфраструктури для науки і дослідницькі сервіси. Ось. І оці дві такі великі частини – це доступ до наукових знань і даних. Доступ до цих цифрових сервісів це фактично і об'єднує це поняття відкритої науки. Ну, в Європі до цього ще прийшли ще в 2000 році, коли в Лісабонській стратегії почали будувати економіку знань. Ну і відразу ж під це діло почали будувати спільний простір досліджень інновацій. І зараз відомо як ERA, European Research ERA. Ось. І вже тоді ми говорили про те, що треба створювати мережі центрів досконалості, ситуаційних центрів. Ну і використання інформаційно-комп'ютерних технологій. Використання доступ до наукових даних, знову ж таки, пов'язаний з трансфером знань, що ці дані використовуються суспільством, використовуються економікою, промисловістю, для того, щоб бути корисними і давати ефект у виробництві, у доходах громадян. Ну і оце поняття «цифрова наука», от, що таке ґрунтовне дослідження вийшло у 2013 році. Програма «Горизонт» називається «Digital Science in Horizon 2020», де було вже означено і проаналізовано засоби, інструменти відкритої науки 2.0, або у нас називається ще цифрова наука. У 2015 році академік Згуровський опублікував теж дослідження, ви можете побачити дуже корисний малюночок, основні властивості цифрової науки, де вже теж в нашому просторі це поняття вів і описав. Ну, тобто, що тут це
нові методи дослідження. Це якраз відкритий доступ, співпраця, тобто колаборації, обмін даними, мережі, ну і відкриття до суспільства. Це, що про сьогодні теж казала громадська наука. Ну, це відкриття до суспільства, воно краще в терміні відкрита наука, ніж цифрова наука. Цифрова наука – це термін трохи сухий. І тут ця відкритість, вона трохи оживляється, що це не просто суть цифрової науки, що використання ІКТ і інструментів, а тут трохи більше, що тут ще певна співтворчість між собою і співтворчість вже із суспільством. Ну, і всі ці спільні зусилля в ЄС, вони знайшли відображення в дорожній карті єдиного дослідницького простору, яка була прийнята в 2015 році, де 2020 року поставили за мету узгодити спільні рухи країн ЄС для того, щоб по пріоритетам цього простору це узгодити дії і структуризувати інституцію. І п'ятий пріоритет – це якраз покращення обміну передачі доступу до нових знань, про які я більш зосереджу сьогодні. Ну, які пріоритети, просто для інформації, що це ефективні національні дослідницькі системи, покращення міжнародного співробітництва, відкритий доступ праці для дослідників, гендерна рівність і ефективна міжнародна кооперація. Ну і наш пріоритет. І ось минулого року в плані дій уряду було включено розробку такої дорожньої карти для України. Дещо з запізненням, тому що фактично з 15-ї її почали розробляти минулого року. Але до кінця року розробили, і Тетяна Олександрівна казала, що до минулого тижня була колегія МОЗу, які фактично вже ухвалили цю дорожню карту, і от буде на днях вже наказ, ви зможете і не тільки знайомитися, а фактично нам потрібно всім її реалізовувати. Щоб її реалізовувати, це означає, що дорожня карта – це такий відкритий документ, який потребує взаємодії всіх зацікавлених сторін. І на те, щоб ці пріоритети, які не закріплені, реалізувати, потрібно вже детальний план із заходами відповідальними, і буде розроблятися, і всі запрошуються до його. Ну, в цьому, в п'ятому пріоритеті є два підпріоритети. Це акцент, власне, на трансфер знань, ось використання знань економікою і суспільством. І другий акцент – це саме на відкрита наука і цифрові інновації. Тут теж два акценти – це доступні наукові знання і створення і використання цифрових інфраструктур, цифрових сервісів. В самій дорожній карті, перед тим, як вже написати якийсь план заходів, зроблено такий невеличкий аналіз того, що є. І тут такі самі основні моменти. Серед успіхів, на що ми можемо спиратися, сьогодні була доповідь стратегія розвитку бібліотечної справи, де якраз передбачення відкритих доступ до наукової інформації, до публікацій. Ну, здавалося б, що це таке начебто дрібниця, але фактично, коли цей відкритий доступ закріплюється державним актом, то ми тоді про нього можемо говорити, тому що не для всіх це очевидно, що, чому він має бути відкритий, а не закритий. Далі, ну, казали теж про великі ресурси бібліотеки Вернадського. Минулого року теж підключено 100 установ до наукових баз корпусу Data Science.
Ну і Укрінтей, про який теж сьогодні говорили. Тобто це такі наші стратегічні ресурси, те, що ми маємо, для чого, для чого ми можемо відштовхуватися. Які в нас виклики? Це незавершеність організаційної інфраструктури, відсутність єдиного інформаційного простору. Тобто дуже багато всього, але воно не перетікається, інформація вільно. Неузгоджений розвиток бібліотечного сектору, спеціалізованих інформаційних центрів, патентних стандартів та інших патентно-технічних інформацій. Галузевих регіональних центрів в Україні. Ну, і глобальна така проблема, що все ж таки навіть зафіксована в плані уряду в стратегічному, що відсутній належний обмін даними та знаннями між наукою, економікою та суспільством. Це от глобальний підбор, який справді може бути вирішений дорожній карті оперативно. Також проведено порівняння аналіз і побачили, що справді от, у нас багато репозитаріїв 65, це порівняно з іншими країнами позаритянського простору гарний показник. Проте от, відсутній доступ до світових наукових інфраструктур, фактично навіть поняття наукової дослідницької інфраструктури, здається, в законі про науку, тільки введено, але воно після того якось не сильно розвивалося. Так. Ну і фактично теж цифровий порядок денний України, про що говорилося, містить розділ по гармонізації цифрових наукових ініціатив. Це теж великий здобуток і можливість зараз теж уже на законодавчому рівні для того, щоб ми інтегрувалися до європейського дослідницького простору. Які в Європі, ось те, що ми кажемо, цифрові інфраструктури, це найбільш відомі наведені на цьому слайді. І добре є те, що майже з усіма з них, ну я не знаю, там з UDAT, чи в нас є якісь, а з іншими є співпраця, EZGI вже багато років працює Академія наук, створено Український національний рік, який на технічному рівні інтегрований, але не вистачає такої дрібниці, це державного підпису під входженням в цю інфраструктуру. А без цієї дрібнички нас наберуть проекти горизонту, нас наберуть практично ну, ніяк з проекти, лише з нами фактично спілкуються. Хоча працювати є вся інфраструктура, є всі можливості, є вчені, які. Велика мережа інститутів. OpenAIR теж зараз знаю, що є контакти і фактично це відкрита інфраструктура, з якою можна працювати. Giant теж працює у нас там і Уран, і ряд структур працюють з цією інфраструктурою. Тобто, як ви бачите, технічні можливості є, якщо зараз вони будуть підкріплені ресурсами. Хоча б на мінімальному на оплату внеску, тут не всі OpenAIR, вона безкоштовна, але потрібно організаційний ресурс, щоб виділились координатори від України, бо вони працюють лише або з державними установами, або державна установа має призначити координатора. Ну і для деяких це Шанськ-Кременська, для EGI потрібен. Для України він дуже знижений і фактично умовно. Ну, які заходи от якраз багато дискутували, але взяли таке для початку основні. Це ну, перший фактично вже виконаний, схвалена концепція цифрового розвитку із відповідним розділом по відкритій науці. Друге, це створення інфраструктури відкритого доступу. І тут якраз це національні репозиторії, інституційні репозиторії. Загальна державна система інформаційного аналітичного забезпечення, що в Україні, ну, тобто там, де у нас є можливості, ми там і будемо розвивати. Третє, участь у створенні європейської хмари відкритої науки.
Це дуже важливий пункт, тому що в Європі ця хмара відкритої науки дуже почала сильно розвиватися. Минулого року підписано такий меморандум про наміри, а в цьому році вже восени планується деінституалізація, і там вже ряд горизонтівських проєктів по цій темі. Коли сформується, там формується на рівні національних представників і на рівні представників від інституцій. В принципі, окремі інституції, які ви працюєте, теж можуть приєднуватися. Але це не просто приєднання, це потрібно брати на себе певні зобов'язання, щоб не просто там дивитись, а щось і робити для того, щоб це знання у вас прогенерувалося, перетікали і ними користувалися. Тому зараз от затвердження плану дій участі цієї національної європейської хмари відкритої науки, дуже актуальне завдання. І наші зусилля зараз будуть направлені на те, щоб робити цей план дій, який скоординує наших тих самих спільноту від бібліотек, спільноту від академії наук, спільноту від викладачів, для того, щоб там, де є якісь і людські ресурси, і технічні ресурси, щоб вони скоординувалися між собою і з Євросоюзом. Тобто зробили цю точку входу і спланували участь в цій європейській хмарі відкритої науки. Ну, для цього планується робити раду розвитку цифрової інфраструктури для науки, освіти, інновацій, прикинув затвердження стратегії національної хмарної ініціативи. Ну, це вже стратегія буде на наступному етапі, коли дійсно ми спочатку скоординуємося і тоді вже зможемо з врахуванням, вивчимо, як працює це ж європейська хмара, і з врахуванням світового доступу зможемо вже зробити ось стратегію прориву, що я казав, як ми дійсно зможемо зробити ось цей хмарну ініціативу національну. Четвертий пункт – підтримка участі дослідників національних та європейських цифрових інфраструктурах, тому що, знову ж таки, інфраструктури, вони не працюють, коли в них немає тих людей, які роблять дослідження на тих же суперкомп'ютерах, інакше нема сенсу нам отримати до них доступу, і хто не використовується. Ну і п'ятий пункт – тут кооперувати з Національним фондом досліджень для того, щоб ці заходи сприяння участі в реалізації європейської хмарної ініціативи внести якісь програми, які б фінансувалися, щоб вони брали участь якомога більше людей і отримували ці ресурси. Визначено індикатори, це частка публікацій в відкритому доступі, показники Open Science Monitor, там їх якраз дуже багато в Євросоюзі розробили всю систему, вона в відкритому доступі, тому цікаво, можете подивитися. Кількість спільних заходів з державними членами, саме з реалізації цього порядку денного для відкритої науки. От, тому що не вистачає навіть спілкування, а спілкування, знання, їх важко так просто зайти на сайт подивитися, тут потрібно справді працювати. Ну і кількість інституцій – це якраз те, що для вас основне – це більшість інституцій – це ваших мережах. Ну і які очікування? Очікування, звичайно, це те, що я сказав на початку, да, то, щоб воно збулося і ми отримали цей простір знань і суспільство знань України. Дякую за увагу.